Вітаємо усіх, хто слухає нас, хто дивитиметься. Сьогодні в нашій студії в рамках програми «Світла музика прем'єра» в гостях Ярослава Лавриненко. Пані Ярослава, вітаю. Доброго дня. Доброго дня. Про те, як народжуються пісні, як сказав класик, сказала класик, «Когда познали, із какого сора ростуть стихи?» Ну, а взагалі-то вони ростуть з наших сердець, з людських сердець, з нашої свідомості, з пережитого. Обидві пісні, які прозвучать Ярослава не з порожніми руками, вони про Україну. Це пісні молитовні, це фактично молитви, співані молитви. І принаймні одна з них буде знайома, ну, я не хочу сказати більшості, але багатьом слухачам, Світлого радіо, постійним слухачам, які слухають. І її виконав гурт «Маханаїм». Це пісня, молитва про Україну, фактично. «Боже, Україну збережи». Але написала її Ярослава Лавриненко. Тобто написала мелодію і написала слова. А чому саме гурт «Маханаїм» співає вашу пісню? Як так сталося? Вони тоді писали свій, випускали альбом. І якраз це був той рік, коли почалася війна. Це був 2014 рік. Так як я, ну, дружу із солісткою гурту «Маханаїм» Танею Маліновською, вона до мене прийшла, я їй заспівала цю пісню, і вона каже, давай ми її внесемо в наш альбом, ти даєш дозвіл? Кажу, так, звичайно. І так получилося, що ця пісня, вона тепер звучить по всьому світу, але в виконанні гурту «Маханаїм». Ви в одній церковній спільноті? Так, так. Це церква Скинія, так? Так, церква Скинія. Ну тоді, оскільки ми про церкву заговорили, як от людина потрапляє в церкву? От жила-була дівчина Ярослава, там, чи молода жінка Ярослава. І от як це їй в один прекрасний ранок на думку спало, а чи не піти мені у церкву Скинія? Дякую за питання. Звичайно, молода дівчина ніколи не думає про те, щоб ходити в церкву, тому що зовсім про інше думає. Але я думаю, що всьому свій час, і в моєму житті прийшов свій час. Той час, тоді, коли мене Господь покликав до себе. Коли я ще до покаяття, я взагалі якось вірила в Бога та й вірила. Але щоб знати Його особисто, я не знала Бога. Я чула про Нього, бачила якісь, може, там розповіді, але особисто я ніколи з ним ніде не перетиналася. Але знаєте, Бог, він нічого просто так не робить. І якщо у Бога є наміри на особисто людське життя, то він буде, можна сказати, підштовхувати і людину направляти на той шлях, на який їй потрібно стати. Але Бог буде використовувати людей. І в моєму житті Бог використав мого колишнього чоловіка. Я дуже дякую Богу за те, що, ну вже так, як християнським терміном скажу, була в мене благодать почути Боже Слово. Тому що Боже Слово зараз дуже звучить на радіо, на бікборди, дуже багато. І люди чують, але не можуть його прийняти. І в моєму житті я дуже вдячна Господу, що все-таки Бог мені дав благодать і прийняти це Слово, яке потім і змінювало, і зараз змінює. І от завдяки моєму колишньому чоловіку, а зараз і нинішньому, я потрапила в церкву, в церкву Скинія. Як це цікава, мабуть, історія, колишньому і нинішньому. Це вже цікаво, всі вже нашорошили вуха, як так буває. Як правило, колишній – це вже все. Так. Ну, якщо так подумати, то да. Але знаєте, Бог, він кожному із нас, можна сказати, дає шанс, второй шанс. І в моєму житті, коли мій колишній чоловік зробив мені пропозицію, я все-таки вирішила спробувати дати йому цей другий шанс. Ну, а чому? Чим це було спровоковано? Що було, що переважило? Переважило, я побачила зміни в його особистому житті. І я раніше говорила, ну, такий вислів, люди не змінюються. Так, я це зараз скажу, люди не змінюються, але їх змінює Бог.
Коли людина особисто зустрічається з Богом, вона не може вже піти тою, яка була до зустрічі з Богом. І я дуже побачила зміни в своєму чоловікові. Звичайно, я дуже боялася, скажу вам чесно. Але я дуже дякую Богу, що все-таки, Бог коли змінює, то він змінює по-справжньому. Це не сама людина чогось досягає. Так навіть є, що Бог дає покаяття. Це не від нас, це як дар. Тільки хоче людина приймати, а хоче не приймати. Мій чоловік прийняв цей дар покаяття і покаявся перед Богом. Те ж саме він і поділився. Що імею, то даю. Він поділився зі мною. Тобто він був перший? Так, він був перший. І як ви сприйняли? Ви вже знаєте людину, і тут вона вам каже, там, Бог, Ісус Христос, Біблія, Церква, і благодать, і всяке таке. От, і як колишня дружина, яка, розлучені люди, як вона все це сприймає? Я буду з вами щирою. Я подумала, що він зійшов з глузду. Я подумала, що він придурюється. Я не повірила йому, скажу чесно. Але по ділам їх узнаєте їх? От коли ми стали ближче спілкуватися, я почала замічати все-таки, що він виглядає ніби як я, обично, але вчинки його були інші. І я просто почала думати над цим, що все-таки він змінився. Там страхи, опит прошлих поражень, так, це все є. Але насправді, по ділам їх узнаєте їх. Його вчинки, вони показували оцього живого Ісуса. Не просто релігію або щось іще, а дійсно життя. І коли я дивилась на нього, мені теж хотілося змінюватися. Я звертала увагу, що я не так думаю. І я розуміла, що все-таки приходить час і мені змінюватися. Мене ніколи, мій Дімка ніколи не тягнув в церкву, йди, там тобі треба то, тобі треба то. Ну, я вірю, що це Бог із кожним із нас, він спілкується на тій мові, на якій ми зможемо зрозуміти. У моєму випадку Бог проявився як Бог любов через мого чоловіка. Я дуже вдячна йому. Це не було якісь закони чи, якісь рамки. Настільки все було вільно, і мені було легко прийти до Бога, скажу чесно. Ярослава, отже, ви бачили зміну в ставленні до вас особисто? Особисто до мене. А були ще якісь чинники? Може, у вас були на той момент спільні діти чи дитина? Так, у нас був спільний син. Я думаю, це теж аргумент для жінки, якщо чоловік повертається, і от як звичайно він ставиться до дитини і проводить з нею час? Так, я скажу так, із свого досвіду, що жодна людина не зможе замінити батька. Жодна людина. Яка б вона гарна була, там. І я дуже вдячна Богу, що все-таки Господь дозволив нашій сім'ї об'єднатися і нам виховувати наших спільних дітей. Дуже вдячна Богу, що, що рідний батько є рідний батько. Так, діти це дійсно теж, кожна мама, вона тільки бажає кращого своїм дітям і кращого батька. А найкращий батько – це дійсно. Тим паче, якщо батько вже який змінився. Діти, чи дав вам Бог дітей після того, як ваша сім'я воз'єдналася? Так, у нас ще народилося двоє діток. Зараз старшому нашому синочку 20 років, його звати Руслан. Середній нашій дочці 13 років, її звати Есфір. І наймолодшому нашому синочку 12, його звати Веніамін. Та, принаймні двоє останніх таких біблійні імена. Так. Ми заговорились, я заговорився, мені цікаво, але ж ми почали з пісні, що у нас мають в цій програмі обов'язково прозвучати якісь музичні твори. Вона ж називається «Світла музика прем'єра», і слухач, напевно, вже зачекався на пісню, яку виконує гурт «Маханаїм, Боже, Україну бережи», і авторка, якої в нашій студії, Ярослава Лавриненко. Отже, слухаємо і повернемося до розмови за кілька хвилин. Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь, я ти, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нас.
спасіння Україні. І як нацизм спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа, вже зовсім цінності немає. І як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилися над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилися над нами і прости. З Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Світла музика. Прем'єра. В ефірі програма «Світла музика», прем'єра, і щойно прозвучала пісня. Пісня «Молитва за Україну», «Боже, Україну збережи», авторка якої Ярослава Лаврененко в студії «Світлого радіо». Прозвучали ось такі думки про зустріч з Богом, про з'явлення Бога в житті людини, про якесь особисте знайомство. Але знайомство має на увазі якихось подальших взаємин, і вони мають свою якусь динаміку, свій розвиток. І говорячи, думаючи про війну, це такі глобальні речі, як виверження вулкану, ще більш глобальні, і ти себе відчуваєш безпорадним, як ота пір'їнка в фільмі про Фореста Гампа, чи якийсь сухий листочок, який підхоплений стрімким якимось потоком. Але є моменти, це якась така особиста драма, вона тиха, для багатьох людей непомітна. Кожен несе свій тягар, або візьми хреста свого, тут згадується. От як Бог проявлявся в вашому житті через, можливо, не завжди якісь безхмарні, от, будні, чи якусь особисту боротьбу таку? Так, теж поділюся своїми переживаннями. Ну, за ці пісні, яка тільки що прозвучала, і буде ще звучати. Вони народилися не тільки у війну фізичну і в Україні, але і в моєму особистому житті. Тому що після того, як я народила третю дитинку, мій фізичний стан різко погіршився. І мені було складно фізично, я почала хворіти, мені почало бути погано. І ми почали робити обстеження, звертались до лікарів, і багато лікарів нам ставили діагноз, він не дуже гарний для молодої дівчини. Це розсіяний склероз, це дуже тяжка хвороба, яка вона розташовується на головному мозку, там з'являються просто очаги. І лікарі не можуть зупинити цю хворобу. Вона просто прогресує, і негарно вона прогресує, бо людину паралізує, вона нічого не розуміє і просто як овоч. І коли мені поставили цей діагноз, для мене було складно прийняти, що це дійсно є воля Божа в моє життя. І я просто молилася, я лежала в лікарні, і я молилася, я говорила: «Боже, я не розумію Тебе. Це Твоя така любов, я її не розумію. Чому Ти мене не зцілюєш?» Просто молилась до Бога, я просила, щоб Він мене зцілив.
Ну, час ішов, йшли обстеження, і так усе довго, і так тяжко, фізично мені ставало гірше, я це відчувала. Але був один такий момент. От я думаю, що Бог досягає цього моменту в житті людини, коли людина уже дивиться не на себе і не на свою проблему, а просто переводить свій погляд на Бога. І в моєму житті прийшов такий переломний момент. Я тоді чекала обстеження, і я Богу сказала: «Господи, я дождуся цих результатів. Якщо прийде підтвердження, що я хвора, я буду молитися за зцілення. Якщо прийдуть результати цих аналізів, і ти не підтвердиш мені цю хворобу, я просто подякую за твою милість». І коли вже ми завершували обстеження, це там було вже останнє МРТ з контрастом, то лікар, вона мене покликала і каже: «Я не можу зрозуміти, що це таке. Попередні результати, ну це ж не просто там кров, а це снімок, це МРТ. І там дуже чітко виражені ці на головному мозку очаги». І лікар каже: «Я не знаю, що це, ну таке враження, ніби вам поміняли просто». Але я дивлюся, все підписано, все вірно. Ну не може так, щоб одна фамілія, одне ім'я. Я реально розумію, що Бог мене тоді зцілив. І це був 14-й рік. Це якраз був переломний цей рік, коли почалась війна. І от я, звичайно, дякую Богу за милість, тому що я йому пообіцяла, що я буду дякувати за милість. Я дуже вдячна Господу за підтримку церкви, тому що за мене дуже сильно молилась церква просто. Ну, я вірю, що молитва взагалі це дуже дієва, такий навіть, я не знаю, як, ну, двигун. Це просто двигун. І на той момент я дуже дякую, що я не сама цій, ну, таким сраженні. Я не була сама, зі мною була моя сім'я, була моя церква, я дуже вдячна. І, звичайно, Бог явив свою милість. І ще хочу сказати, це мої особисті такі думки. Я все-таки хочу надіятися, що так, як мені Бог явив милість, ну, можна сказати, в моєму сраженні, так же само Він явить милість і Україні. Цьому, ну, сраженні, це реально тяжке для нас. Це війна, це гинуть люди, це дуже складно. Але я знаю, що Бог багато милостивий. І Він явить свою милість Україні. Так, момент зцілення, він дуже зворушливий для самої людини, яка все це пережила, тому що це стосується мене, мого життя, мого тіла, продовження мого існування на землі, яке пов'язане бачити моїх дітей, чоловіка, друзів, ну взагалі просто бути. От, і тому, ну, це якось... Ну, я скажу так, ми от звичайні люди, ми ж мало знаємо про те, як влаштоване тіло, ну, якщо так. У нас не медична освіта, але коли ти в це потрапляєш і мусиш проходити все це, лікарні, аналізи і так далі. Чи були в вашому житті ще якісь моменти, от, пов'язані з, ну, як ви вважаєте, Божим втручанням от в цю царину, тіла, здоров'я? Так, були. Це теж народження діток наших. Дуже цікавий момент, коли я завагітніла і пішла до лікаря. Лікар мені сказала, що у мене позаматкова вагітність. Коли мені зробили операцію, все пройшло, пройшов час, але я почала відчувати, що щось зі мною не те. Я знову звернулася до лікаря, і лікар відправила мене на УЗІ. І коли УЗІ мені задав, ну, УЗІст задав питання, що це у вас за шрам такий свіженький, я йому сказала, що це в мене позаматкова вагітність. Він каже: «Коли?» Кажу: 8 тижнів назад. І він мені говорить: «Такого не може бути, ви вагітна, і у ваша вагітність 16 тижнів». Я, каже, не знаю, що вам там робили, але ви вагітна. Знаєте, на той момент мені було складно взагалі прийняти, бо перед тим я дуже хотіла дитинку і молилася за двійню. І коли мені зробили позаматкову вагітність, то для мене це було складно, бо я втратила дитину.
І були питання до Бога, я не розуміла його, думаю, Господи, ну чому так? Чому так? Але у Бога є свій час. І в Екклезіаста от написано «Время рождаться і время умирати». І я вірю, що Бог в моєму житті, він нічого не переплутав. Просто він веде своїм шляхом. Для мене він не зрозумілий цей шлях. Але навіть сторінки Біблії говорять «Урозумієш послі». І коли проходить цей час, коли ти вже проходиш, і вечором водворяється плач, а на утро радость. І я розумію, що в моєму житті Бог знав, чому так. Він забрав ту дитину, але на той період я все-таки була вагітна. У нас була двійня, але з двійні я змогла тільки народити одну дитинку. Цій дитинці зараз 13 років, і все добре. Це для мене було втручання Боже, дійсно. І на той період я не розуміла, але я знаю, що у Бога є план на моє життя. І теж, може, зараз нас слухачі чують, і є якісь моменти, може, що проходить людина, і просто питання, Боже, де ти? Mm-hmm. Я хочу сказати, от так як мені Господь відкривав це із Писання, Ісая 41:10, Бог говорить, не бійся, бо я з тобою, не бійся, бо я Бог твій. І в 43-й главі він говорить, що я проведу і підтримаю тебе. Тому в моєму житті я дякую Богу за його підтримку, за його слово. Він ніколи не мовчав. Просто складно було, інколи не чуєш, бо заакцентований на проблемі, так, на болить, мені болить. Але Бог, він має сострадання в нього є, і він дійсно він дає сили, бо в нього є ціль, щоб я потрапила в небо. І я точно знаю все, чим той шлях, яким проводив мене Господь, це тільки для мене, щоб я в небо потрапила. А я хочу туди потрапити. Хай Господь допоможе. Тобто життя людини, яка приймає Ісуса, яка вірить і намагається цілим серцем догоджати Богові, це не безхмарне життя. Так. І ці питання час від часу можуть виникати. Я не розумію, що відбувається і чому. Так. Напевне, після того, що ви пережили, от із народженням дитини, ви по-іншому стали читати всі ці історії про біблійних жінок, про Сару, про матір Самсона, та кого не візьми, в принципі. Так. Там завжди таке враження, от іноді читаєш, думаєш, Боже, що не можна от спокійно, да. От скрізь якісь проблеми не можуть народити або ще щось таке подібне. Да, це дуже цікаві моменти. І за всім цим ось цей образ Христа. Тобто, що є такий погляд в книзі Йова, що людина народжується в цей світ на страждання. В Новому Заповіті, в 4-й Євангелії, в світі матимете скорботу. Але будьте бадьорі, я світ переміг. А перемога, це красиве слово, нам воно подобається, але ж під ним завжди є війна або боротьба, якась битва. Якщо немає війни, боротьби і битви, хіба може бути перемога? Так. І якщо хтось не страждає, хіба може бути співчуття або милосердя, допомога? Це просто неможливо. Можливо, розкажете, Ярослава, про другу пісню, коли вона була написана, і що за нею приховується, так би мовити? Вона теж в цей самий період, бо вони невеликий проміжок між ними, це був той же 2014 рік, я ще була в стадії хвороби. Хвороба у мене її скасували, але наслідки її залишились. І на сьогоднішній день я ще потребую Божого такого допомоги, тому що кожен день, це складний день. І так же, як я і тоді писала ту пісню, проходила тяжкі періоди, іменно фізичні. І в цій теж другій пісні «Помолимось за Україну» були теж переживання і особисті, і за країну. І все-таки хочеться надіятися, що Бог дасть кожному із нас сили проходити це все. Тому що кожен день він залежить від Бога. Право вибору Бог залишає нам, як ми проводимо цей день. Тому я, проходячи цей період,
Мабуть, все-таки просто скажу дякую Богу. І як псалом є, дякуйте Господу, добрий, бо Він, бо навіки Його милосердя. Все-таки ця милість Божа, вона допомагає пройти всі складні періоди. Просто коли складні періоди, більш погляд на Бога. Трошки легше, менш погляд на Бога. Я думаю, так і в моєму особистому житті. От просто більш складний період і народжуються пісні, бо все-таки акцентуєшся і дивишся на Господа. Тобто якась боротьба, вона тебе тримає в якомусь в духовному тонусі, в такому тримає. Та це цікаве спостереження, до речі, про людську вдачу. Що як все добре, то наче починаєш деградувати і розслаблятися. Не хотілося б, звичайно, хотілося б бути вдячним і в добрі, просто тримати в фокусі Бога. Ну що ж, Він нас краще знає, краще, ніж ми самі себе, тому все, що нам необхідно, воно у нас, нам буде дано, послане, і свого часу Він нас проведе через все це. Так. Дякую, Ярославо. З нами була Ярослава Лавриненко, і ми закінчимо нашу розмову піснею. На все добре. До побачення.